Ймовірно, незабаром у вітчизняних збройних силах знов з'являться броньовані машини швидкої медичної допомоги у виконанні спеціалістів державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод». Цього разу для порятунку поранених на фронті готують закордонні бронетранспортери «Саксон». Заводчани відгукнулись на прохання Міністерства оборони України і переобладнали цю броньовану машину англійського виробництва на медичну машину. Фахівці кажуть, що це може стати оптимальним варіантом використання саксонів. Найкраще її применення – це дійсно машина скорої медичної допомоги, або санітарка, як її називають в військах. Це забезпечення вивозу ранених з поля бою. На мой взгляд, с учетом замечательной ходовой, замечательной трансмиссии, мягкого хода, ну как раз та база, которую вот действительно надо модифицировать в этих целях. По информации, которую мы получили от нашего технологического отдела, машина собрана исключительно из запчастей, которые были разработаны и изготовлены в Великобритании. То есть великолепная, грандиозная поддержка отечественного производителя Великобритании. Вот это тот пример, к которому надо нам стремиться. Днями чекають представників Міністерства оборони, аби ті прийняли вже зроблену роботу. Якщо все буде гаразд, завод може переобладнати десятки таких машин. І це, наголошують керівники Миколаївського бронетанкового свідчення продуктивної співпраці концерну «Укроборонпром» з Міністерством оборони, всупереч інформації, що поширюється останнім часом в пресі. Можна много і довго говорити про існування якогось конфлікту в средствах масової інформації. Реальні дії показують тот факт, що ми востребовані і востребовані для Міністерства оборони. А сьогодні в цехах заводу найбільше броньованих десантних розвідувальних машин. Хоча їх ремонт та відновлення приносять підприємству і колективу менше прибутків, ніж робота з БТРами, ці машини також виявилися дуже потрібними українській армії. Почало цікавитись ними і Міністерство внутрішніх справ. Керівник заводу, котрий займає цю посаду трохи більше місяця, стверджує, готується ще низка контрактів. Завод жив, живе і буде жити. На сегодняшний момент у нас есть заказы, договора и заказы на весь 2015 год. Буквально в июле месяце у нас будет встреча с заказчиками, и по всей видимости у нас будут заказы продлены на 2016 и 2017 годы. Большая работа, но это не только ремонт техники, это модернизация ее. Докладніше про виробничий потенціал і плани Миколаївського бронетанкового заводу ми розповімо в програмі «Діловий вісник» 13 липня о 20:00. Федір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.